Вітаю в ефірі новини на телеканалі D1. Ми працюємо у прямому ефірі і готові підбити підсумки середи 8 липня. У студії для вас працює Павло Живетів. І на початку випуску коротко про головне. Вранці у середмісті Дніпра самоскид заднім колесом провалився в люк з комунікаціями. Машина була вщент, заповнена тротуарною плиткою. Дніпровські парк-глоби взялися ремонтувати. Щоправда, поки лише на папері. Початку самих робіт і сліду немає. Почали будувати автостраду, натрапили на археологічний скарб. На Дніпропетровщині при зведенні дороги археологи натрапили на стародавні знахідки. Знову проваля. Вранці у середмісті самоскид заднім колесом провалився в люк із комунікаціями. Машина була вщент заповнена тротуарною плиткою. Сталося це на розі вулиці Жуковського та проспекту Яворницького. Щоб визволити вантажівку із пастки, довелося викликати автокран. Тим часом на цьому перехресті утворилося провалля діаметром 2 метри та близько 3 метрів завглибшки. Навпроти місця надзвичайної події розташований один із будмайданчиків станції метро Музейна. Водій вантажівки від коментарів категорично відмовився. Ходили, розказували ці блогери, що це метро. Це не метро, це звична каналізація, і тому тут взагалі ніхто не при ділах. В интересной позе, извините, раком стоял самосвал, колеса которого ушли под землю. Вот. И по моему мнению, все, что происходит, это уничтожение просто города. Я думаю, что раком здесь должен стоять весь городской совет, а не один самосвал. П'ятеро людей загинули, 9 постраждали. Згоріли тисячі гектарів лісу і десятки будинків. На Луганщині триває боротьба із масштабною пожежею на території Новоайдарського району. За словами очільника Луганщини Сергія Гайдая, через сильний поривчастий вітер вогонь поширився на хвойні лісові квартали поблизу сіл Капітанове та Воронове, а також на територію села Смолянинове. На допомогу виїхали рятувальники з усієї України, у тому числі півсотні ДСНСників та 10 одиниць техніки із Дніпропетровщини. Крім того, на допомогу кинуті також військові з зони ООС та підрозділи Нацгвардії. Дніпровський парк «Глоби» взялися ремонтувати. Щоправда, поки лише на папері. Як виявилось, договори на поточні ремонти усіх входів до парку, балюстради навколо озера та дитячого майданчику підписали ще у травні. От тільки початку самих робіт і сліду немає. Тож, чи нарешті візьмуться приводити центральний парк до ладу та хто це буде робити, дізнавалась Таїсія Скрипник. 14 мільйонів гривень. Стільки з бюджету Дніпра виділили на ремонт у центральному міському парку Лазаря Глоби. От тільки роблять його лише на папері. За 2 місяці у парку ані натяку на проведення майбутніх робіт. Половина цих грошей призначена для ремонту усіх входів до парку. Зі сторони проспекту Яворницького, вулиць Старокозацької та Фабра. Обходимо кожен. Жодних оголошень про реконструкцію, огороджувальних стрічок, а тим паче самого робочого процесу. Намагаємось дізнатись бодай щось про ремонт у персоналу парку. Ми знаємо, що виділили кошти на ремонт тут входу. Якісь роботи проводяться взагалі, якісь з реконструкції? Чесно, я не знаю. На воді зараз поки місяць. Ну, уборка поки проходить. А поки просто прибрати, не казали вам готуватися, може, от деяких самоводних? Ні, нічого поки місця не говорили. Чи вам казали готуватися якось до робіт? Чи казали, коли будуть тут ремонтні роботи? Та ні, не говорили. Ні, про ремонтну роботу ми не слухали. Я нічого не знаю, я працюю. Мені некогось. Крім входів, 2 мільйони гривень виділили на оновлення балюстради навколо озера. Та ще 1 150 000 на майданчик біля пам'ятника Лазаря Глоби. А от на аварійний пішохідний міст, який ще півроку тому почав буквально розвалюватись, не знайшлось ані копійки. Що за дивний розподіл пріоритетів, хочемо запитати у директорки парку. Але вона проти спілкування. Доброго дня, Лариса Шавлівна. Майже за 4 мільйони гривень мають відновити ігровий майданчик у парку. Нові гойдалки для нього виготовлятиме сумнозвісне підприємство – науково-виробнича компанія «Гойда», продукція якої вже ламалася під маленькими користувачами. У нас улюблена фірма міської ради по усім
дитячим майданчиком, це Гойда. Майже усі дитячі майданчики вони замовляють тільки в неї. Казати, що ось така любов до Гойди, вона викликана їхньою якістю, я не можу. І, скоріше за все, це споріднене з бізнес-інтересів і аспекти, коли на фірму є серія кримінальних справ, вказує, що є зацікавлення з міської ради. Крім того, усі 6 тендерів на роботи виграла одна й та сама фірма «Укрбудтехнології», що також викликає подив, продовжує Денис. Як так стається, що одна фірма може виграти там в 6 тендерах, це досить дивно. Тобто, причому усі роботи різнопланові. І інші фірми взагалі не намагались там конкурувати і якось вигравати. Тобто вони були, скажімо так, статистами. За словами Дениса, це наводить на думку, що усі заздалегідь знали, хто має отримати підряд. Тому «Укрбудтехнології» і стала монополістом по ремонту у парку «Глоби». Та коли від робіт на папері вони перейдуть до справжніх, досі невідомо, але точно не сьогодні. Таїсія Скрипник, Андрій Лисенко. Новини на Д1. Петру Порошенку не обрали запобіжний захід. Сьогодні справу знов слухали у Печерському районному суді Києва. П'ятому президентові закидають політичний вплив на кадрові призначення у Службі зовнішньої розвідки України. Традиційно на підтримку керівника Європейської солідарності під судом влаштували кількатисячний мітинг. Під час слухання у залі суду з'явився представник Державного бюро розслідувань із постановою про завершення досудового слідства у справі. Суд залишив без розгляду клопотання про запобіжний захід попередньому голові держави. Тим часом адвокат Ілля Новіков повідомив, що одна з 24 справ проти Петра Порошенка щодо Ленінської кузні закрита. І дуже вони хотіли би, щоб Порошенко не мав можливості їздити по Україні. Дуже вони хотіли би, щоб Порошенко не мав можливості їздити і захищати український інтерес по світу. Друзі, ми їм не дамо такого подарунку. Ми не збираємося виконувати злочинні накази злочинної влади. Спочатку підвищити ставку податку на землю, а тоді змусити її купити. Так, за словами дніпровських активістів, вчинили міськрадівці із підприємцями. Нагадаємо, всупереч закону міськрада збільшила податок на землю вчетверо. Орендарям таке рішення не сподобалося. І поки одні оскаржують нововведення у суді, іншим простіше було придбати землю на міськрадівських умовах. Аби не залежати від наступних незрозумілих рішень чиновників, пояснюють активісти. В чому сенс оборудки та чого добиваються міські очільники, з'ясовувала Вікторія Журавель. 21 мільйон і сплачувати оренду за землю не треба. На таких умовах у міській раді продали ось цю ділянку площею в майже 4 гектари. Якби не це, власник об'єкту мав би платити міській раді вчетверо більше, ніж визначає закон. Многі підприємці поняли, що це їм банально по новим ставкам платити крайне невигідно. І вони почали шукати варіанти. І чиновники городського совету активно советовали їм фактично викупати це все. На останній сесії міської ради депутати вирішили продати 17 земельних ділянок бізнесменам, якими ті раніше користувались. До переліку увійшла земля під ТРЦ, заправками, ринками та стоянками. Ціни, за словами Дениса Селіна, ринкові або трохи нижче. У середньому близько 6 сотень гривень за квадратний метр у середмісті. Сплатити потрібно одразу тільки половину суми, на іншу – розстрочка на кілька років. А ще – бонус. Податок на землю за старими тарифами, тобто 3% замість 12%. Фактично міська рада шантажує підприємців і змушує їх викупати землю. Сумарна вартість угоди з підприємцями – майже 157 мільйонів гривень. Половина з цього, тобто 78,5 мільйонів, потрапляють до бюджету Дніпра одразу. Афера з ставками налогу на землю і все, що зв'язано з землею – це там велика схема Бориса Філатова, коли на час виборів, тобто в год виборів, тобто весь бізнес заганяють в рамки. У міській раді потрібні живі гроші на рахунках для того, щоб робити певні поліпшення життя громадян,
і піарити при цьому своїх кандидатів. На що підуть ці кошти, у міській раді не кажуть. Втім, у виборчий рік в очільника міста грандіозні плани. За його словами, гроші витратять на реконструкції, що розпочнуть цьогоріч. Вікторія Журавель, Сергій Файзулін, Максим Бодриченко та Сергій Язовських. Новини на Д1. Тим часом підприємці Дніпра пішли до суду. Сьогодні там чергове відбулось засідання щодо скандального рішення міської ради підвищити податок на землю. За словами представників малого та середнього бізнесу, керівники міста порушують податковий кодекс та перевищують свої повноваження. Нагадаємо, із 1 липня міська рада збільшила дніпровським підприємцям податок на землю. Відтепер власники малих підприємств, чиї ділянки не оформлені, змушені сплачувати податок у розмірі 12%. Тобто на рівні з великими підприємствами, які займають земельну ділянку понад 0,9 гектара. На нинішньому засіданні суд вироку не виніс, розгляд справи перенесли на 15 липня. Фактично встановлення такого розміру ставок земельного податку, це воно встановлює не те, що надмірний тягар для людей, а надмірний. До мене як адвоката вже, наприклад, звертаються люди, людині за 7 соток донарахували 500 тисяч гривень. Ну, я вважаю, що це просто нонсенс, це неможливо. В даному випадку вони коментують як? Ми можемо. Міська рада може приймати рішення встановити місцеві податки. Ми їх встановлюємо. Ну, тобто, на мій погляд, це дуже неправильно. В країні сухо, під ногами потоп. У провулку Вольному на Лівобережному 3 сталася аварія в каналізаційній системі. Вода затопила провулок і частину ринку. За словами комунальників, вже кілька днів на цій ділянці ремонтують трубопровід. Аварія сталася саме під час заміни труб. На місце події виїхали працівники аварійної служби і за кілька годин відновили водопостачання. Тим часом місцеві жителі кажуть, без води потерпають вже 2 доби поспіль. Про плановий ремонт їх не попередили, відтак зробити запаси люди не встигли. Зараз вода в будинках є. Комунальники запевняють, найближчим часом відключень не планують. Це все планове. Просто сьогодні аварія случилась, там злетіла труба. Ми зробили все. +4. На Дніпропетровщині за останню добу виявили нові випадки коронавірусу у 2 мешканців Дніпра та по 1 у Кам'янському і Юрівському районі. За даними Дніпро-ОДА, загалом із початку пандемії у регіоні зафіксували 1120 хворих на COVID-19. В Україні ж 50 414 випадків інфекції. Минулої доби виявили ще 807 інфікованих українців. З них 65 дітей, а також 46 медпрацівників. Було госпіталізовано 200 осіб. Зафіксовано 23 летальних випадки. При цьому одужало 926 пацієнтів. Це такий абсолютний рекорд і це така дуже приємна новина. Реанімаційне відділення Новомосковської міської лікарні отримало 4 багатофункціональних ліжка французького виробництва, а також 2 ШВЛи нового покоління. Закуплені апарати вентиляції легенів американського бренду OriCare, але виготовлені в Китаї і підлаштовуються індивідуально під стан кожного хворого. Це частина нової партії обладнання, яке розподіляють на 12 госпітальних баз по всьому регіону. Медустаткування закупили коштом Дніпро-ОДА та на допомогу представників великого бізнесу. На сьогоднішній день всі наші 12 госпітальних баз готові до другої хвилі коронавірусу. Ми розуміємо, що коронавірус ще не побіжден, далеко не побіжден. Тому ми зараз переорієнтувалися і займаємося більше, скажімо, створенням определеного резерву з точки зору захисних средств, раз, і продовжуємо оборудувати наші опорні бази. Пацієнти, які в Новомосковську з підтвердженим COVID-19 находились на лечении в терапевтическом отделении, но больные с тяжелыми пневмониями, с подозрением на заболевание коронавирусной инфекцией, на заражение коронавирусной инфекцией, находились у нас, находились в том числе на искусственной вентиляции легких.
Від початку доби ворожі формування на сході обстріляли українські позиції 9 разів. Троє військових отримали поранення. Вогонь бойовики відкривали у районі опорних пунктів біля Авдіївки, хутору Вільного, Оріхового та Зайцевого. Застосовували гранатомети, міномети та стрілецьку зброю. Окупанти отримали адекватну відповідь від об'єднаних сил, тож нині ситуація залишається контрольованою, повідомляють у штабі ООС. Почали будувати автостраду, натрапили на археологічний скарб. На Дніпропетровщині призведені дороги національного значення Дніпро, Царичанка, Кобиляки, Решетилівка. Археологи знайшли артефакти від доби енеоліту до часів Козаччини. Як пояснили у службі автодоріг країни, згідно з чинним законодавством, при будівництві трас з нуля, якою і є автострада Н-31, будівельники мають працювати разом з археологами, аби останнім було легше знаходити артефакти. Серед знахідок – уламки керамічного посуду, середньовічні амфори, шила та знаряддя праці різних епох. Як запевнили у службі автодоріг, археологічні розкопки на час здачі автошляху не вплинуть. Ділянку довжиною 58 кілометрів планують завершити до 2022 року. Зараз іде нове будівництво, і це дозволяє нам зняти верхній шар ґрунту, який археологам заважає для більш детального вивчення цих територій. Техніка відпрацювала, археологи винули свої археологічні знахідки, і потім працює вже далі техніка. Прив'язну сокиру від доби каменю до доби бронзи. От у мене в одній руці. Все в одному місці. Бачите, уламки поховальної урни за слов'янських часів. Небіжчика спалювали на вогнищі, а потім все, що від нього залишалося, складали до такої поховальної урни. І цю урну закопували поруч із житлом. Ми маємо приклади і прикрас. І якщо ми говоримо про 18 століття, про пам'ятки козацької доби, то окрім всього іншого, ми ще маємо невелику колекцію, але дуже показову колекцію монет. Будівництво сучасної критої арени для підготовки олімпійців завершують у Дніпрі. Шестиповерхову будівлю біля легкоатлетичного стадіону «Олімпійські резерви» звели з нуля коштом обласного бюджету та Державного фонду регіонального розвитку. У критій арені розташовані бадмінтонні та тенісні корти, зали для волейболу, баскетболу, зала з татамі. Там займатимуться айкідо, дзюдо та боксом. За словами голови Дніпропетровської обласної ради Святослава Олійника, там тренуватимуться спортсмени, які представлятимуть Україну на міжнародній арені у різних видах спорту. Також облаштують буфет, тренажерну залу, роздягальні та душові, кімнати для тренерів, пункт допінг-контролю. Завершити будівництво арени планують вже у вересні. Комплекс побудований для того, щоб приймати максимального рівня міжнародні, в тому числі європейські змагання. Зокрема, наскільки мені відомо, це єдиний зал, де можна буде проводити масштабні чемпіонати з художньої гімнастики. Це форматний зал для волейболу і бадмінтону, тобто це рівень європейських змагань. В наступному році нашим спортсменам виступати на Олімпійських іграх. Це дуже буде добрий подарунок для наших збірних команд, для того, щоб тут проводились і змагання, і тренування наших спортсменів. І наостанок випуску про погоду на четвер. Синоптики прогнозують, протягом дня буде переважно сонячно, без опадів. Температура повітря коливатиметься від 20 градусів тепла вранці до 26 з позначкою плюс в день. На цьому випуск завершено. У студії для вас працював Павло Живетів. Гарного вечора вам і побачимось на телеканалі «Д1».